Податки на електромобілі у 2026 році в Україні – це не про ввізне мито. Це конкретно про транспортний податок, податок на дороги, так званий, на ремонти доріг. Якщо ви вважаєте, що цього ніде немає, тільки в нас вводять, то ви помиляєтесь. Це по-перше. По-друге, електромобілі, як і інші автомобілі, повинні платити цей податок, і власники бензинових чи дизельних двигунів їх платять постійно, воно вкладено у кожен літр бензину чи диспалива, чи навіть у газ. Тому сьогодні ми обговоримо конкретно який податок і навіть деякі суми я вам вже назву, які плануються на даний час. І як це, такий, знаєте, дуже маленький дайджест, як це в деяких інших країнах, щоб ви розуміли, до чого прийдемо ми. Тому підписуємось на каналі Технозони Мамкін Автоексперт. Поїхали. Ну, почнемо зі світового досвіду. Глобальний тренд 26-го року очевидний. Епоха безкоштовних доріг вже для електромобілів офіційно завершено. Уряди переходять від політики прямих субсидій до жорсткої податкової нормалізації. Тобто всіх присадили, тепер монетизують. У Британії власники електричок, це як приклад, тепер платять на рівні з усіма. Саме з квітня 26-го року стандартна ставка дорожнього податку ВЕТ, так званий, 195 фунтів на рік. Але якщо ваше авто коштує понад 40 тисяч фунтів, вмикається доплата за дорогі автомобілі. Це 425 фунтів щороку. Разом понад 600 фунтів на рік за право володіти преміальним електроавтомобілем. А Норвегія, як сама продвинута у електрифікації, вона ввела унікальний податок на вагу, бо ми знаємо, що вага у електромобілів вона вища за ДВЗ, і за кожен кілограм маси авто понад 500 кілограмів ви платите 12,5 крон. Для важкої Тесла або Ауди це означає плюс 2-3 тисячі доларів до ціни, а пільга з ПДВ тепер працює лише для чеків до 300 тисяч крон. Все, що вище, оподатковується за ставкою 25%. А тепер США. Оплата за мілю. У США штати Юта та Орегон вже впровадили найбільш цифрову модель Mileage-Based User-Free, так звану, і ви платите приблизно 1 цент за кожну пройдену мілю. Це відповідь на питання, як наповнювати бюджет, якщо водії більше не платять акциз на бензин. А от Україна з реформами 2026 року. Україна більше не є податковим раєм для електрокарів. З 1 січня 2026 року, нагадаю вам, змінилися правила, по суті, ці правила гри змінилися безповоротні. Головна зміна – це повернення ПДВ, і пільга у 0%, що діяла роками, скасована. Але це навіть не про те, це про дорожній налог. Тепер привезені, також, нагадаю, електромобілі ви платите повні 20% ПДВ, рахуємо разом авто ціною 20 тисяч доларів, миттєво дорожає на 4 тисячі прямо на митниці. Символічний акциз 1 євро за 1 кВт-години ємності батареї поки що залишається, але на фоні 20% ПДВ він майже непомітний. І імпорт, я вам скажу, це тільки початок. У Раді активно зараз обговорюють конкретні нові способи поповнення дорожнього фонду. Народний депутат Юрій Камельчук вже підтвердив це і розглядаються 3 варіанти справедливого податку. Варіант перший – фіксований щорічний збір. Сума, яка обговорюється на даний час, в діапазоні від 500 до 1500 гривень на місяць на кожен авто. Це до 18 тисяч гривень на рік, які підуть на ремонт доріг. Варіант другий – акциз на зарядку. Але він такий сумнівний, бо введення спеціального податку на кожну кіловат-годину на публічних станціях важко контролювати у розрізі домашніх зарядок. І це може підняти ціну зарядки ще на 15-20% на публічних станціях. Варіант третій – це більш реальний ваговий коефіцієнт, як у Норвегії. Чим важчий ваш позашляховик чи просто автівка, тим вищий податок, і це буде перераховуватись на рік. Додайте до цього тарифи на публічних зарядках, і у 2026 році для мене ціна сягнула, там де ціна сягнула 32 гривень за кіловат, потім трохи знизилась, і проїхати 100 кілометрів, це вже ціна за 10, 11, 12 літрів пального бензину. І економічна вигода електрокара без домашньої розетки практично прямує до нуля. А якщо введуть ще мито, яке не залежить від розетки домашньої, то таке собі. А світ та Україна, по суті, синхронізували зараз. Електромобіль це більше не пільговий гаджет, це
повноцінний учасник руху, який тепер зобов'язаний платити за інфраструктуру в повному обсязі. Будьте готові до нових цих цифр у ваших квитанціях. До чого я склоняюся, це щорічний податок. Навіть якщо ви купили на початку року, продали у середині року, вам усе одно нарахують податок у наступному році, який ви повинні будете сплатити, якщо ви навіть не їздили на цій автівці. Мало сумнівно, що навіть при нашому цифровому розвитку хтось буде хтось буде слідити там за тими кілометрами, хтось буде скидати ці фотографії, реєструвати пробіг. Для перекупів це просто жах, особливо для тих автівок, які можна відкрутити. Ті, що я знаю, що не можна зараз відкрутити, це Polestar, бо там вони синхронізуються з серверами Volvo. І не знаю, напишіть, якщо знаєте, які не можна відкрутити. Тому ваговий коефіцієнт помісячний, який буде сплачувати щороку, ну, приблизно ціну ми вже знаємо, 500-1500 гривень на місяць. Що думаєте ви з цього приводу і який податок ви думаєте буде? Пишіть у коментарях, буде цікаво з вами поспілкуватись. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.